Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, з нами. Пане Анатолію, вітаю. Вітаю. Які завдання зможе виконувати ось цей український аналог «Ланцета», який, за словами Михайла Федорова, можна буде масштабувати до сотні одиниць на рік? Перепрошую, до сотні одиниць на місяць. Це важливо. Тут слід зазначити, що в нас є потреба посилення наших спроможностей артилерії, які в нас недостатньо снарядів. Тому можемо казати про знищення, наприклад, тяжкої техніки або важливих там об'єктів складських приміщень саме з боєприпасами за рахунок цих дронів. І тут слід розуміти, що ми вибудовуємо певну таку мережу і БПЛА, які можуть працювати на різних відстанях і виконувати різні задачі. Тут же є питання комплексного підходу до вирішення задач. Якщо говорити не тільки про дрони українського виробництва, але і про постачання нашими західними партнерами, буквально напередодні стало відомо про те, що Франція найближчими тижнями передасть Україні новітні дрони «Камікадзе». Про це повідомили в Міноборони цієї країни. І тут, власне, хотілося б вас розпитати про дію і ефективність дронової коаліції, так, яка з країн взагалі в світі зараз може стати, так би мовити, рушієм дронової допомоги для України, де ця галузь є найбільш розвиненою? І чи відрізняються дрони українського виробництва від західних, на вашу думку? Ну, давайте почнемо з того, що насправді західні партнери можуть нам надати технологію, яка дозволить виконувати певні задачі. Тобто це і машинний зір, і питання щодо застосування дронів як рой. Тому що, наприклад, та ж Британія, ті Сполучені Штати мають вже, наприклад, таку програму, яка називається «Золота Орда». Це коли певна кількість боєприпасів виконували групове завдання. Тобто за потреби знищували або більш важливу ціль, або виконували там поетапно поставлені перед собою задачі. Тому насправді щодо безпосередньо, які країни нам можуть допомогти. Безумовно, західні країни можуть допомогти нам безпосередньо з високими технологіями, власне, безпосередньо з імплементацією за рахунок якісних комплектуючих. А вже безпосередньо українці можуть забезпечити це і за рахунок власних дронів, і за рахунок імплементації цих засобів FPV-дрони. Тому тут буде така повна коаліція, де буде використані і українські знання, і українські можливості, і за рахунок посилення їх західними зразками. Антидронові рушниці, виробництво яких нарощується, які питання здатні закривати по цьому напрямку? Ну, якщо ми кажемо про антидронові рушниці, то ми кажемо безпосередньо про дію, направлену дію. Тому ми можемо казати про, наприклад, захист певної ділянки на відстані від кілометра до 3 кілометрів, якщо ми кажемо про антидронову рушницю. Тому тут доречно буде сказати, що, наприклад, ті ж рішення машинного зору, які зазначені, що там за 300 метрів можуть фіксувати ціль і влучати в неї, можуть бути нівельовані завдяки роботи антидронової рушниці. Але знов-таки тут треба приділити увагу, що безпосередньо антидронова рушниця мусить бути керуватися навченим військовим. І цей військовий мусить бути як окрема одиниця в складі певного підрозділу, тому що не може, наприклад, там боєць виконувати і стрілецькі завдання, і одночасно займатися захистом позицій завдяки засобам радіоелектронної боротьби на кшталт антидронової рушниці. Тому тут треба казати про введення штатної одиниці безпосередньо військових, які будуть займатися прикриттям саме бойових позицій наших військових за рахунок таких рішень, як антидронова рушниця. Дякуємо вам. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був гостем нашого ефіру.